Телеведучі, зірки естради та спорту, телеглядачі, Інтер. Разом ми рятуємо життя. Ми в этом ділі не одні, это самое главное. Разом ми втілюємо дитячі та дорослі мрії. Можете не сумніватися, що ці желання збудуться. У День Святого Миколая ми будемо разом змінювати світ у прямому ефірі. Дива справді трапляються. Марафон «Диво» починається 18 грудня з 7 ранку на Інтері.